заходи, що стосуються проведення мобілізації в Чернівецькій області, продовжуються згідно плану. Як і раніше, ми відмічаємо трохи повільний темп поставки ресурсів військовими комісаріатами області, але, незважаючи на це, позитивна динаміка зберігається. На сьогоднішній день ми виконали завдання на 70% і продовжуємо виконання. Нам продовжили по першому етапу, то, що я вам доповідав, до перших чисел, перших чисел лютого повинна була перший етап проводитись, і нам його продовжили до 20 числа. 20 числа завершився перший етап поставки ресурсів, які, я ще раз повторюю, ми виконали на 70%. Найлучша ситуація, що стосується поставки ресурсів, здійснюється в Кисманському, Заставнівському районі, Вижниця, до речі, Глибока, Глибоцький район, на відміну від Гірцевського, хоча і в Гірцевському районі пішов прорив, 8 чоловік вони вже поставили, 3 чоловіка добровольці сьогодні убуває, в тому числі з населеного пункту Банчени доброволець убуває сьогодні, в 233-й військовий полігон на підготовку за визначеною своєю спеціальністю. Трошки гірше виконує завдання міста Чернівці, найгірша ситуація на Василицькому району. Незважаючи, що не самий поганий і по суспільно-політичній обстановці район, але на сьогоднішній день ситуація там по поставці ресурсів найгірша. Ми будемо вживати заходи для того, щоб в подальшому було на другому етапі було рівномірно вирівняно відсоток поставки ресурсів, щоб не тільки з Кисманського або Заставнівського району, 70% загальна цифра, по офіцерам 38% виконання. На жаль, не спромоглися ми виконати завдання, що стосується укомплектованості військовими лікарями. Була задача 22 чоловіка призвати. На сьогоднішній день поки що прийнято, в дорозі знаходиться ще два. Поки що прийнято 11 лікарів. До речі, хочу нагадати, що у нас область, мабуть, перенасичена лікарями, але ми не можемо виконати завдання. На жаль, всі лікарі стали дуже хворими. І практично всі вони стали непридатними для проходження військової служби, непридатними за станом здоров'я. Яскравий приклад – це хлопці, які у нас першу відправку відправлялись, і той же Влад Трипко, який з першого дня призову до останньої хвилини фактично здійснював, надавав допомогу пораненим військовослужбовцям. І не роздумуючи, пішли військові комісаріати і відправились на укомплектування військових частин. А зараз навіть по засобах масової інформації іноді лунає те, що військові комісаріати чуть ли не збираються паралізувати всю медичну допомогу області за того, що буквально всіх призивають. Ще раз повторю, у нас завдання всього лише 22 лікаря.